І повертаємося до теми саміту Великої Сімки. Він, нагадаю, стартував в італійській Апулії на узбережжі Адріатичного моря сьогодні. І там працює наша кореспондентка, моя колега Ірина Іванова. Ірино, вітаю. Розкажи, будь ласка, як розпочався саміт? Чи були вже якісь заяви? Вітаю, Олександра. Зустріч групи семи влаштували на курорті Борго-Ньяція. Це місце, де проходить саміт під максимальною охороною. Її забезпечують 5 тисяч силовиків. Курорт приймає лідерів США, Японії, Канади, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італія. Голова цього саміту – голова італійського уряду Джорджа Мелоні. Україні присвячено дві сесії. Питання номер один – це використання заморожених російських активів. Лідери зібралися обговорити можливість надати Україні кредит на 50 мільярдів євро під заставу цих коштів. Після повномасштабного вторгнення країни Заходу заблокували близько 300 мільярдів євро агресора. Україна повинна отримати ці 50 мільярдів до кінця року після узгодження технічних питань. За словами голови Європейської ради Шарля Мішеля, який сьогодні вранці спілкувався з пресою, це стане першим кроком до подальшого надання допомоги Україні з цих заморожених російських активів. Євросоюз завжди підтримував цю ідею, що нам треба націлитися на ці заморожені активи і знайти спосіб передати їх Україні. Я знав, що це буде складно з огляду, по-перше, на міжнародне законодавство, а також з огляду на фінансові ринки. Той факт, що ми змогли зрушити це питання, свідчить про наш прогрес, і він також доводить те, що можливо зробити більше. Ми впевнені, що додатковий важливий пакет допомоги швидко надійде для України. Це наша головна мета. Кошти мають бути використані для потреб України, і це абсолютно очевидно, що це також мілітарна підтримка. Ми скористалися нагодою поцікавитися у Шарля Мішеля питанням подальшої євроінтеграції України. Раніше цього місяця прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що Київ очікує на початок переговорів про вступ до кінця червня, тобто до завершення бельгійського президентства в Раді ЄС. Адже з липня цю позицію займе Угорщина, яка налаштована проти політики ЄС щодо України. І ось як це питання прокоментував голова Європейської ради. Сподіваюся, процес переговорів вдасться почати до кінця червня. Для мене це пріоритет. Це буде важливим сигналом. Але в найближчі дні та тижні буде багато зустрічей з цього питання, які ми організовуємо. І будемо керуватися нашою позицією, яка у нас незмінна від першого дня вторгнення. Не секрет, що в минулому іноді з боку Угорщини виникали моменти, які потребували прояснення. Але попри це нам вдавалося приймати рішення з дотриманням всіх необхідних для цього умов. Я оптимістично налаштований, що це рішення теж удасться прийняти, хоча це потребуватиме багато зусиль на даному етапі. До участі у саміті Великої Сімки також запрошені інші країни – Індія, Бразилія, держави Близького Сходу та Африки, а також керівники міжнародних організацій та Євросоюзу. Участь візьме президент України Володимир Зеленський. У голови держави заплановано також двостороння зустріч з американським колегою Джо Байденом. Переговори будуть присвячені подальшій підтримці України. Як пише «Голос Америки», радник з національної безпеки США Джейк Саліван розповів журналістам, що Україна та США підпишуть на цьому саміті безпекову угоду. За його словами, вона не містить зобов'язань щодо використання американських сил для захисту України, але це запорука того, що США забезпечить захист України сьогодні та стримування майбутньої агресії. Прес-конференція за результатами цієї зустрічі двох президентів запланована на вечір. Будемо стежити, продавати. Дякую Ірині Івановій. Вона стежить за самітом Великої Сімки, і ми чекаємо від неї ще новин.